Привіт, друзі! Радий вас вітати у 12-му випуску, присвяченому проекту Крода. Отож, розберемо, як завжди, все детально, щоб після перегляду у вас не виникало питань. Сподіваюся, ви приготували попкорн, а ми починаємо. Приємного вам перегляду! У цьому відео ми розберемо розділ Titles, власне, тобто титули, які представлені на даній IDO-платформі. І розберемо всі плюшки, які даватимуть ці титули. Для початку розберемо, що таке ранги і з чим його їдять. Ранг присвячується за час, який ви, власне, стейкаєте, зберігаєте токени на цьому сайті. При вилученні токенів з сайту ранг скидається до першого, що є досить сумно, але це є справедливо. Перший титул має назву Crewman, тобто член екіпажу, який має просте базове значення, тому можемо рухатись далі. Перейшовши до наступного титулу, другий титул так званий прапорщик. Починаючи із цього титула, нам видається через один місяць блокування токенів крот плюс 15% гравітації. Тобто ми отримуємо додатково плюс 15% гравітації за те, що просто застейкали токени на один місяць, за один місяць. Третій титул, це так званий титул командира, видається лише через 3 місяці блокування і дає, власне, плюс 20% гравітації, що не може радувати. Якщо ми захочемо отримати четвертий титул, титул капітана, нам потрібно заблокувати свої токени вже аж на 6 місяців, тобто збільшується тривалість, за що ми зможемо отримати цілих 25% гравітації. Плюс 25% гравітації. І перейдемо, власне, до найвищого титулу. Це титул адмірала. Цей титул видається лише тоді, коли ми заблокували свої токени на 12 місяців. І через 12 місяців ми додатково отримуємо за цей титул плюс 30% гравітації. І також, якщо ми до цього мали рівень пульсар, так, тобто це є тир під номером 5, нам платформа видасть вищий рівень, так званий рівень чорна діра, black hole, що має свої переваги. Отже, ця система буде вмотивовувати ще більше користувачів IDO-платформи Кронос, які отримуватимуть приємні бонуси за стейкінг рівня відносно того чи іншого часу. У мене на цьому все. Дякую усім за увагу і дякую тим підписникам, котрі підтримують нас. Зустрінемося в наступному відео. Всі силочки на проєкт Крода і також на амбасадорську програму внизу під відео. Успіхів, друзі!